Перед тим, як Ісуса розіп'яли, Він молився своєму батькові, то Він як молився сам до себе. Бог є духом, що означає, що Бога не можна обмежити торсом, 2 руками і 2 ногами. Бог є духовною істотою. Ось чому Бог міг бути в Нью-Йорку, Техас одночасно. Ісус Христос заявив, що цей Бог, який є духом, вибрав шлях смирення і став людиною. Це означає, що Бог Син, Ісус, обмежив себе і замкнув себе в тілі, що означає, що коли пробивали його руки, це дійсно було боляче. Він не був просто духом, що ширяє. Він був справжньою людиною, але він був більше, ніж людина. Він був вічним Богом. Коли Ісус ходив по землі, небо не було порожнім. Ісус – це не весь Бог. Ісус є частиною Бога, Божим Сином, який смирив себе, прийнявши тіло, але він не був усім Богом. Саме тому він говорить зі своїм батьком. Саме тому він говорить про Святого Духа.